хто мав бажання добровільно подати декларацію, така можливість була завжди. І деякі декларанти подавали декларацію через, вже вторгнення було, 24 лютого, і через 2 години після там, вторгнення деякі подавали декларацію. Це було достатньо дивно для нас, але такі факти є. Потім, коли ми бачили, що люди добровільно подають декларації, ми це оцінили свого боку, тому що ми це розцінюємо як певну високу антикорупційну культуру в діях окремих представників державної влади і органів місцевого самоврядування, тому що вони могли цього не робити, але робили. Тобто це вибір кожного. І ми відслідковували, яка кількість декларацій подалися добровільно. І, як я вже сказав, ще до відновлення декларування майже половина декларантів подало свої декларації. Тобто це, мені здається, люди, які, можливо, там є якісь порушення в цих деклараціях, і вони будуть перевірятися. Можливо, це така певна переконання, що в мене з декларацією все добре, але це залишається фактом, що була добровільна масова подача декларації. Але тут була тенденція, чим вища посада, чим більше вона пов'язана з корупційними ризиками, тим менше представників цієї посади подавали ці декларації. Це перше. І друге, якщо ще раз хочу наголосити, що якраз от ці декларації ми очікуємо вже під кінець кампанії декларування. На сьогоднішній день, за 21 рік, а я нагадаю, що кампанія декларування, вони йдуть, єдина кампанія на 2 роки, на 21-й, на 22-й рік, і обов'язок подачі цих декларацій настає останній день, 31 січня 2024 року. То за 21 рік подано майже 580 тисяч декларацій, а за 22-й рік чуть більше 470 тисяч декларацій. Але я думаю, що основний наплив буде саме в кінці.